Кількість загиблих від землетрусу в Туреччині та Сирії вже сягнула 22 тисячі осіб. З них майже 19 тисяч жертв Туреччині. В Сирії понад 3 тисячі. Десятки тисяч людей постраждали або втратили домівки. Нагадаю, землетрус магнітудою 7,8 стався на південному сході Туреччини та північному заході Сирії вночі проти 6 лютого. Внаслідок зіткнення Аравійської плити зі Східноєвропейською платформою. Рятувальні роботи тривають і досі, і справжнє диво. На п'ятий день під завалами знаходять живих людей. Турецьке місто Іскандерун. Тут з-під завалів вдалося дістати українку Олену Акгель та її 4-річного сина Юкселя. Відео драматичного порятунку оприлюднило інформаційне агентство «Анадолу». Рятувальники уважно прислухалися до кожного заваленого будинку і почули голоси людей. Після чого почали активно розчищати шлях. Тепер українка і син під опікою медиків. Також у цьому місці рятувальникам вдалося врятувати подружжя. Воно пробуло під завалами 109 годин. Щоб підбадьорити рятувальників, чоловік навіть жартував, допоки їх витягали з-під руїн. Рятувальники не стримували емоцій. З-під завалів вдається витягати живими дуже багато дітей. За 5 днів пошукових робіт врятували 2 немовлят. Один із них пробув під завалами аж 90 годин. Його маму теж врятували. А це вже кадри, як після 100 годин бетонної неволі вдається дістати 2 сестер – 15-річну Айфер та 13-річну Фатму. Щоб розрадити дівчаток, рятувальники спершу увімкнули їхню улюблену пісню, а потім постійно з ними розмовляли. Що ти хочеш? Морозива. З подвійним шоколадом чи, може, з білим шоколадом? Історії щасливих порятунків – десятки. Це надихає рятувальників, які працюють над своїми можливостями в холод. У пошматованій війною Сирії ситуація ще складніша. Там не вистачає техніки та пошуковців. Розбирати завали допомагають волонтери. Загалом у постраждалі від жахливого землетрусу Туреччину та Сирію прибули рятувальні команди та медики з 70 країн. Серед них і українські надзвичайники. ООН виділила 25 мільйонів доларів зі свого надзвичайного фонду на надання термінової гуманітарної допомоги постраждалим. У сирійські райони, які перебувають під контролем антиурядових сил, дісталися перші гуманітарні конвої. Ситуація нині критична в обох країнах. Тисячі людей лишились без житла. Їх розмістили в тимчасових прихистках або й просто неба, в наметах, адже бояться повторних поштовхів. Сьогодні людей досі нічого не знають про своїх рідних, як Айдин. Те, що якого українка, про її долю та долю ще кількох родичів українців він нічого не знає. Просто зараз мої тесті, те, що під завалами. Ще вчора тут не було рятувальників, ми самі витягали тіла з-під руїн. Якби ви спитали в Хатаї, яка будівля не завалиться, вони б вказали на цю. Але, як бачите, це трапилось. Тут також жили українці, які втікали від війни. Ми з ними не маємо контакту. В обох країнах нині оплакують жертв землетрусу. У Туреччині оголошено жалобу до 12 лютого. Україні зруйновано щонайменше 6,5 тисяч будинків. Громадяни обурені, що саме недотримання правил будівництва спричинило руйнування багатьох будівель під час землетрусу. Хитавицю, яку відчули у багатьох країнах, вже назвали найпотужнішою за останні 80 років. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».